4 по 5 вересня у київському метро з'явилися незвичні пасажири. Вони їдуть на Комік-кон Київ 2021. І навіть черга, у якій треба простояти 30-40 хвилин, не остужує інтересу. І ось ми тут. Територія арт-заводу «Платформа» заповнена людьми, серед яких багато косплеєрів різних мастей. Територія заводу розбита на 20 зон. Навпроти головного входу нас зразу зустрічає Містері Шак «Gravity Falls», гігантський молот Тора, а на сцені мотоцикл з фільму «Веном 2». Зона коміксів. У цьому павільйоні знаходиться все для читачів. Комікси Marvel зліва, DC з іншого боку, Indie десь між ними. Тут знаходяться представники багатьох видавництв, в тому числі і українські. У центрі кімнати своє місце зайняли починаючі автори, які розпродають свої роботи, чи то малюнки у своєму стилі, чи то наклійки, чи інші товари з своєю символікою. Тут же проходить зустріч із титулованими творцями. А в окремому приміщенні гості можуть залишити свій фан-арт безпосередньо на стінах. Пройдемо далі. Недалеко від попередньої зони на Галявині проходить концерт рок-команд. А якщо хочеться чогось менш сучасного, то просимо до ларп-зони, де проходять показові бої, в яких навіть гості фесту можуть прийняти участь. Стрільба з луку, метання сокири, паркур, арена, де люди в обладунках змагаються в майстерстві володіння щита та меча. Сусіди в них теж цікаві. Це сталкер-зона. Ангар наповнений різноманітними атрибутами з франшизи «Сталкер». Зброя, костюми, тир та актори, які правдоподібно відіграють свої ролі. Але про це трохи пізніше. Не забули організатори і про наших чотирилапих друзів. Косплей-конкурс у цьому році пройшов і серед собак. Поки ми переходимо до наступної зони, хочу звернути вашу увагу, що між тими самими зонами багато чого цікавого. Куточок присвячений Відьмаку, де гості можуть послухати грубардів, або відтворити славнозвітну сцену Геральта у ванні. Є інсталяція з Гаррі Поттера «Платформа 9¾», гавайські танці та багато іншого. Наступна на нашому шляху – ігрова зона. Ця зона присвячена комп'ютерній індустрії. Але в основному тут проходять турніри з комп'ютерних ігор. Потужні машини, геймерські стільці, на екранах League of Legends, Counter-Strike, Mortal Kombat. А для самих маленьких – купа Lego. І, звичайно, тут продається все для геймерів – від клавіатур і мишей до статуеток улюблених ігрових персонажів та одягу з різноманітною символікою. Але не однією технікою порадувала ця зона. Одразу після головної сцени сюди завітала польська актриса і модель Гелена Манковська, яка подарувала свою зовнішність улюбленому в інтернет-суспільстві персонажу Леді Демітреску з нової Resident Evil Village. Тут же вона відповіла і на запитання фанатів. Вгамувавши трохи голод культурний, перейдемо до голоду фізичного. Різноманітність їжі у кафе-зоні просто зашкалює. Прості бургери, картопля у сирному соусі, чайний бар, солодощі різних мастей, грецька кухня і навіть вегетаріанське меню є. Перейдемо до головної сцени. Відпрацьовує свою назву сцена по повній. Тут проходять фінали конкурсу косплеїв, як і одиночні, так і групові. Тут же беруть інтерв'ю і у гостей фестивалю. Наприклад, Анни Шефер, яка зіграла роль Тріс Мерігольд у серіалі «Відьмак». Ну і, звичайно, тут же проходять виступи і різноманітних музичних команд. Фінальна зона в нашому репортажі – це зона настільних ігор. В цій зоні гості можуть затриматись надовго. Ігри, як Дженка або Каром, обхоплять вас хвилин на 10, а інші ігрові партії можуть тривати годинами. Перерахувати всі ігри, представлені тут, складно. Тут грають в Го, в Сьогі, Побіг з острова, Magic the Gathering та багато-багато інших. Звичайно, ігри, які сподобались, або окремі елементи до них, можна купити прямо тут. Ближче до фіналу дня учасники влаштували імпровізований флешмоб. Безкоштовні обіди. А
актори з «Сталкер-зони» вулицями псевдогіганта водили, як видно на показ. Відомо, що псевдогіганти в диковинку у нас. Так, за псевдогігантом юрби роззяб ходили. Хто це за звірушка і хто це желає? У підсумку, за словами організаторів Комік-кону, Київ 2021 відвідало 40 тисяч осіб. Сподіваюсь, що всі люди, які його відвідали, насолодились атмосферою, зустрілись з цікавими людьми і пофотографувалися з улюбленими персонажами фільмів, книг, коміксів та ігор. Комік-кону 2022.